Привіт, мене звати Леонід Чаплінський. Хочу сьогодні короткий бложик про мої рефлексії на новини за останні кілька тижнів. Почну з старого самбуру. Прочитав статейку про євроремонт історичної будівлі, комунальний заклад Львівської обласної ради, психоневрологічний інтернат 1848 року, року весни народів. Одним словом, як він виглядає зараз, можете побачити, хлопці вирішили зробити класний євроремонт, і ЛОДА відреагувала чисто в юридичній чиновничній площині, що а що ви хотіли, вона не була пам'яткою, і чисто юридично зробили просто капітальний ремонт. Так що, направду, вони праві, тобто біда в тому, що, очевидно, департамент, який відповідає за збереження культурної спадщини ЛОДА, не вніс в пам'ятки цей об'єкт, відповідно, ніхто про це не знає. Не всі люди є освічені, не всі розуміють, яка архітектура добра, яка є погана. Ну, на жаль, таке ми маємо суспільство, об'єкт втрачено, тепер, як на мене, м'ячик на стороні ЛОДА, терміново треба паспортизувати ті об'єкти, які вони вважають, як мінімум, в комунальній власності перебувають, і які вони вважають, заслуговують на внесення в списки історичних пам'яток. На горі Пікуй вирішили побудувати капличку. Найвища гора Львівщини. Там вже стоїть статуя Ісусика, але того мало. Треба, виявляється, ще зробити каплицю, щоб зробити його місцем паломництва. Ну, мій досвід, насправді, то, що я спостерігаю, на тому церковники переважно не зупиняються, при всій моїй повазі до духовенства, але так робити так само, насправді, не можна. Є якась екологічна історія, законодавство, охоронні зони. Ну, насправді, хочу сказати, що без жартів є екологічне законодавство, і є тисячі людей, які цінують просто природу, піднімаються в гори не для того, щоб відвідати капличку, а просто подивитися на панораму гір і подихати повітрям. Поважайте їхній вибір, не обов'язково кожного гору позначати, скажімо, тою релігією, яку ви сповідуєте. Тому з мого власного досвіду хочу сказати, що церковники на цьому не зупиняються. Переважно спочатку йде хресна хода, потім йде капличка, потім церква, потім ще більша церква. І так у нас утворюються нові і нові об'єкти, які переважно мають дуже нездалий вигляд з точки зору архітектури. Тому я особисто читав Біблію, я щось не пам'ятаю, щоб Мойсей молився в капличці на горі, чи Ісус в пустелі теж шукав капличку. Так? Тобто можна до Бога звертатися і просто будучи на вершині гори. Тому не підтримую як архітектор, абсолютно як урбаніст таких ініціатив. Найважливіша, напевно, новина. Кабмін офіційно публікував перспективний план утворення громад Львівщини. Документ оприлюднено через два тижні після його прийняття на засіданні уряду. Були баталії, ви знаєте, що міська рада Львова звинувачувала в те, що якісь підкилимні ігри, що зараз наділять більше ОТГ, а і Львів затиснуть, і так далі, і так далі. По факту ОТГ, по якій ви могли бачити в моїх блогах, тут є на горі лінк, ви бачили, що люди не дуже хотіли об'єднуватися з Львовом, ті, які вже створені ОТГ. Ті, які не встигли села утворити ОТГ, ті приєдналися і є поглинуті Львовом. Як на мене, Львову не повезло, тому що ми приєднали північний район, і там, насправді, найбідніші, як на мене, власне, села, і нам тепер доведеться дуже багато спонсорувати в їхню інфраструктуру, коли ми ще не навчилися доганяти свою. От. Ну, але про конкретно мою думку про ОТГ, будь ласка, подивіться в блозі, який тому присвячений. Дружина Дубневича зруйнувала історичну віллу у Львові, невеличку віллу на вулиці Коновальця. Значить, дійсно є зблокована така була вілла, в якій побудували собі один архітектор, з того, що я читав, але не Садловський, але якийсь дотичний до будівництва Львівського вокзалу архітектор і дотичний інженер до будівництва Львівського вокзалу. Вони побудували свої зблоковані такі дві однакові симетричні сецесійні вілли. Вони брали будівельний паспорт на те, щоб пристосувати її під, ну, скажімо, з особняка на особняк, тобто, в принципі, нічого незаконного. Але брали висновки управління охорони історичного середовища, але якось так не зовсім, я не знаю, коректно, можливо, треба було повісити банер про те, що це реставрація, що йде заміна, крок в даху, розібрали, потім зберемо назад.
Тобто, як завжди, в нас є прогалина з комунікацією. Відповідно, люди почали фотографувати Фейсбук, моментально зашумів Фейсбук, знов черговий скандал будівельний, нікому абсолютно не вигідний, ані владі, ані дружині Дубневича. Тому я сподіваюся, що вони порозуміються і покажуть проект, дійсно, як він буде виглядати, всі заспокояться і ми отримаємо відреставровану віллу. Львів переміг в конкурсі сталого розвитку від ЄБРР. Європейський банк реконструкції розвитку має такий, виявляється, рейтинг сталого розвитку. Львів – одним з перших муніципалітетів України, який взяв на себе зобов'язання добровільного скорочення викидів СО2. Ну, це така класна, класний мемчик, знаєте, коли з одного боку одна рука підписує скорочення СО2, а друга рука забирає виділені смуги з Липинського, що призведе до ще більших корків і більше застою СО2 в повітрі. От, але, ну, поки що тішимося від того, що у нас хоча б на папері ми виграли якийсь рейтинг. Так, ну і остання новина, яку мене просили прокоментувати, відбувся конкурс на вулиці Дорошенка під як розширення гранд-готелю в сторону вулиці Дорошенка. Територія, де колись було три будинки забудовані з Австрії, постраждали вони в Другу світову війну, були розібрані і довгий час, кінець радянського періоду і всю незалежність, там просто стояли мафіки. Мафіки покращувались, погіршувались, потім знову покращувалися, і нарешті їх викупив Григорій Козловський. Поруч в дворі викупив споруду, відвів землю. Було скандал, Галицька партія звинувачувала місто, що це є незаконно. Я упущу, скажімо, ці моменти, тому що вже немає це ніякого значення, моя думка. Земля є відведена, конкурс є проведений, місто виставило умови, що мусить бути крутий конкурс. Безпрецедентна абсолютно кількість учасників, 74 чи 75, тому що був хороший призовий фонд. Перше місце 20 тисяч доларів, такого, що в історії України не було. Тепер у мене тільки одне питання, чи дійсно цей об'єкт, який виграв, буде втілений. Тепер щодо реакції. Реакції, як завжди, типові. Нас народ почав писати бункер, крематорій. Насправді, в мене на це питання завжди є відповідь дуже проста. А який крематорій ви бачили, з яким крематорієм ви поєднуєте? З київським крематорієм, наприклад, він так виглядає. Чи віденським крематорієм, який виглядає отак? По-моєму, ні на один, ні на другий цей об'єкт не схожий. Що стосується бункера і що стосується, я розумію, що дуже багато людей думають, що в історичному середовищі потрібно робити під класику так звану, але навіть сама вулиця Дорошенка сформована абсолютно різної забудови, в тому числі через будинок стоїть великий високий будинок в стилі міжвоєнного функціоналізму. Відповідно, кожна епоха, кожні роки відкладалися в скажімо, на фасаді будинку так, як той час тоді диктував. Відповідно, зараз диктатура є своя. Були вимоги від міста завхати перший поверх в глибину для того, щоб залишити місце для громадського простору і для зупинки громадського транспорту. Це було прописано в умовах. Взагалі конкурс був прописаний дуже кльово. Я відмовився брати участь в журі, скажу свідомо, тому що, по-перше, я змучився від цих акцій, по-друге, я неодноразово чув там певні звинувачення, якісь там заангажованості. Мені хотілося, щоб Львів трошки від мене відпочив. І от ми бачимо, що без мене вибрали знов сучасний об'єкт. Тобто, хто нарікав на Чаплінську, який пропагує в історичному середовищі сучасну архітектуру, то ви бачите, що все поважне журі проголосувало майже одноголосно за цей проект. Чому? Тому що, власне, сьогодні в Європі цінується не архітектура Star Architecture, так? Тобто зоряна, скажімо, архітектура, а, власне, дуже делікатна архітектура. Така новий об'єкт, який мав би підкреслити, що він стоїть в історичному середовищі і що він не хоче конкурувати з сусідніми неокласичними фасадами, тобто які мають ліпнину, мають якісь декори і так далі, і так далі. Тому було дуже багато хороших об'єктів, які, можливо, є самі по собі добрі, але в даному середовищі були, скажімо, вже слабші. Хоча загальний фон, звичайно, мені сподобався. Отже, хто хоче почути більш правильну, як на мене, критику, Антон Коломійцев, головний архітектор Львова, прекрасний зробив допис в Фейсбуці, в якому дуже популярно пояснив, чому журі вибрало цей проект. І, як на мене, це дійсно вперше за всю історію, напевно, головний архітектор міста дає таку класну академічну критику. От, тому забудьте про слово типу бункер, гімно, знов знищили вулицю і так далі, і так далі. Тобто це було дійсно професійне журі, професійно організований конкурс. Отже, я дуже сподіваюся, найбільше я сподіваюся на те, що в першу чергу це стане традицією для Львова далі
продовжувати конкурсну політику, а далі, що забудовник дійсно побудує те, що придумав переможець конкурсу. Застосує другі матеріали, природній камінь, таку річ, такий фасад, який буде служити 100-200 років. Ну і заживе ця споруда, і буде все добре, і закінчиться карантин, і в наші готелі повернуться туристи. У мене все. Ставте обов'язково лайк, якщо вам сподобалося. Не забудьте поширити цей блог. І буду дуже-дуже вдячний за те, якщо ви підпишетеся на канал, тому що це просуває блог далі і далі і допомагає його добре, якісно поширювати. Вже готую наступний блог. Дякую вам, побачимось.